Сьогодні в Україні відбувається, насправді сьогодні дуже важливі часи, відбувається багато реформ, але дуже часто ми бачимо, що жінки і жіночі організації, вони відсторонені від цих процесів, але їм є що сказати, вони знають, як робити реформи, вони знають, як покращувати життя жінок і чоловіків в громадах. На жаль, не завжди вони мають можливість свої знання і свій досвід доносити до тих, хто приймає рішення. Саме цьому ми навчаємо на Академії адвокації для жіночого руху. Це проєкт, який був підтриманий в рамках програми підзвітності Міністерства закордонних справ Нідерландів. І це, власне, перший проєкт, ми цим дуже пишаємось, це перший проєкт в рамках цієї програми, який був підтриманий в Україні. Для того, щоб організації могли на практиці застосувати знання з адвокації, Український жіночий фонд запропонує їм гранти. Під час реалізації своїх адвокаційних кампаній ми також будемо надавати їм методологічну, менторську та експертну підтримку. Тренерами та експертами програми було розроблено навчальний посібник, який детально розказує, яким чином планувати та реалізовувати адвокаційні кампанії. Цим посібником зможуть скористатися не тільки організації, які беруть участь у проєкті, а й інші активістки жіночого руху. Український жіночий фонд також надасть менторську підтримку кожній організації, а також сприятиме обміну досвідом через навчальні поїздки. Мета нашої кампанії – захист трудових прав жінок та зниження рівня дискримінації при працевлаштуванні жінок. Цель нашей кампании – преодоление дискриминации со стороны медиков по отношению к секс-работникам. Наша мета – попередження випадків сексуального насильства над дітьми-дошкільнятами в місті Первомайську. Мы знаем, что в Пологовском районе Запорожской области нарушаются права женщин-переселенок на получение ими адресной помощи, и мы хотим им помочь. В настоящее время возросли риски, связанные с торговлей людьми, в особенности для женщин и молодежи. Наш проект рассчитан на то, что мы проинформируем и постараемся минимизировать эти риски. Наша громадська організація «Природні права» ставить за мету захист прав жінок та розширення їх можливостей при виборі типу медичної допомоги в період пологів, зокрема акушерського догляду. Нашою метою є впровадження програми з протидії насильства в сім'ї. Наша мета – це створення жіночої консультативної ради для впливу на органи місцевої влади та контролю за їх діяльністю. Програми з підтримки підприємництва мають бути доступними для чоловіків і для жінок однаково. Тому мета наша – підтримати жінок-підприємець.